Кальсада до Гіганте – відомий водоспад на Азорах. Якби тут нещодавно пройшов дощ, лилась би стіна води. Але дощів давно не було. І ми маємо ось таку картину. Нічого. Попереду ще один водоспад. І там вода буде. Ми обходимо острів Санта-Марія по периметру. І це наш другий день. Йдемо ми з Мальбуска до Санто-Еспіріто. А на старт ми під'їхали на таксі. Таксі нас за 15 євро привезло на стартову точку. Вмикаємо всі камери і продовжуємо йти далі. Сьогодні погода набагато краща, хмар немає. Корови пасуться. Сьогодні ідеальна погода для хайку. 15 кілометрів, 2 водоспади, 1 природний басейн і стільки асфальту, що ноги нам не пробачать. Але про це пізніше. Перші кілометри по асфальту через пасовище. На острові Санта-Марія корів більше, ніж людей. Тут для них справжній рай. М'який клімат, свіже океанське повітря і безкраї зелені пасовища. Тому корови спокійно гуляють по луках і почуваються майже господарями острова. Кажуть, якщо довго дивитись на пейзажі Санта-Марії, то корову побачиш швидше, ніж людину. Нарешті повертаємо з ґрунтовки на стежку, і тут починається справжній трейл. Позаду мене спуск, з якого ми щойно спустилися по дорозі. А білу хату видно. Там ми йшли. А зараз йдемо ми поруч з обривом. І перед нами великий горб. Монте-П'єдаде – 208 метрів. Не звучить страшно, але підйом буде крутий. На вершині бачимо перших туристів. На такому крутяку пульс скакає до 130 на рівному місці. На самому найвищому місці поставили спостережний пункт. Сонце сильно разить в очі, але я вже бачу маяк на горизонті. Ми будемо підходити до нього зверху. Ось він там. Спускаємось з Монте-П'єдаде, і раптом відкривається вид, від якого перехоплює подих. Кальсада до Гіганте. Бруківка гігантів. Можна підійти зверху, знизу, збоку. Hello. Водоспад невисокий, але виділяється цікавими породами – базальтовими стовпами. Вони утворились внаслідок давньої вулканічної діяльності, коли лава повільно охолоджувалась і тріскалась у правильні шестикутні або п'ятикутні стовпи. Кожен ракурс відкриває щось нове. Тут, напевно, найкрасивіше місце для того, щоб зробити фотку. Ми витратили тут мінімум 20 хвилин і жодної секунди не пожалкували. Тут взагалі красоти. Зробили перила. І десь там далеко маяк. Підходимо до інформаційної таблички, де описано цей регіон із базальтовими колонами. Кидаємо останній погляд на вершину і рушаємо далі. Ще трохи, і ми наздоженемо 2 туристів, які йдуть із важчими рюкзаками, ніж у нас.
О, тепер я розумію, що там був за тунель. Там зверху дорога йде. І під дорогою зробили тунель. Ми знову попали в якісь зарослі бамбуків і спускаємося плавно вниз. Це дійсно якась стара дорога в якомусь такому вологому місці, де повно дерев. Стінки підпорні вон поробили. Дорога різко повертає наліво. Залишки маркіровки. Ті туристи, які йшли перед нами, десь пропали, пішли поганою дорогою. Я думав, що вони вон там вийдуть. Але доріжки ніякої не було, так що вони заблукали. Зараз нас чекає перша серйозна перешкода. Тут, напевно, для баранів поставили прохід. Ось тут трейл-стежина завершилась, і ми виходимо на асфальт. Попереду у нас кілька кілометрів асфальту. Не найприємніша частина. Але навіть тут є свої маленькі радощі. Жовті квіти вздовж дороги, чорна корова і орел, який пролітає над головою. Та краєвиди на центральну частину острова Санта-Марія. Головне знати, що попереду є нагорода. Ця частина острова дуже зелена. З цієї сторони море. Черговий поворот по асфальту. Зліва від мене старі розвалені хати. Справа теж. А спереду Мірадор. Бая да Майя. І ось вона, нагорода за асфальт. Відкритий морський басейн у селищі та маяк на краю острова. Сам маяк стоїть над обривом. До нього ми не йдемо. Вид зверху більш ніж достатньо.
село Майя маленьке, тихе, абсолютно нічим не примітне, крім одного. Тут, на кам'яному березі, зроблено штучний басейн прямо в океані. Однозначно, ми плаваємо тут. І на це у нас є приблизно 45 хвилин, щоб встигнути на автобус у гостель. Кам'яна стіна захищає від хвиль, але вони все одно перехлюпують через край. Ми встигли скупнутися. І зараз йдемо трішки далі по селу. І десь буде підніматися отой крутяк. Те саме я ще не знаю. Ми десь вон тут. Маємо пройти трошки далі і підніматися в Санто-Еспіріто. Після басейну прохід через село. І тут на нас чекає абсолютно несподіваний краєвид. Виноградники в кам'яних парканах прямо біля океану. На Азорах виноград вирощують за стінами вулканічного каменю. Вітер тут шалений, і без стінок лоза просто не виживе. Виглядає це неймовірно. Сотні маленьких кам'яних загорож, ряд за рядом, аж до горизонту. А тепер підйом. Бетонна доріжка, яка швидко перетворюється на стару стежку зі сходами. Круто. Ноги горять. Але ми знаємо, що на горі нас чекає щось особливе. Таке враження, що то старий канал для води. Спочатку водоспад ховається за кущами, потім відкривається частково. І нарешті каскада до Авейро. 80 метрів вільного падіння. Один з найвищих водоспадів у Португалії. Класно! Дальше я не полізу. Привіт, корова! Не класно. Яка невеличка зрізка. Нас проводять через струмочок, який вже пересох. А ні, є вода. Є вода. Жаби скачуть. Ми виходимо на дорогу.
повертаємо направо. Це таке водопой зробили туди. Червона глина.